Снукер – це не просто гра. Снукер починається з того моменту, коли ви заходите в клуб. І для нас є важливим це створення самої атмосфери клубу, для того, щоб будь-який гравець або будь-яка людина, яка переступила до клубу, зайшла в нього, вона відчула себе як вдома. До цього ми йшли дуже довго. Майже 8 років ми йшли до того, щоб перетворити звичайний клуб в надсучасний клуб. Щоб у нас були відкриті всі можливості для заняття снукером на справжньому, професійному, світовому обладнанні. І нам це вдалося. Кулі, стіл, кий – все це має велике значення. Щоб отримувати надзвичайне задоволення від гри та стати професійним спортсменом, необхідно відкривати для себе снукер з найкращим обладнанням, яке відповідає світовим стандартам. Завдяки представникам Національної федерації снукеру в Україні маємо унікальну можливість дізнатися, з чого починається ця захоплива гра. Бойко Юліан Сергійович, 2005 року народження. В квітні 2018 року виконав норматив майстра спорту України з більярдного спорту. Розряд присвоєно. Перший український спортсмен запрошений до участі в кваліфікації турніру German Masters 2020. Переможець кваліфікації Paul Hunter Classic 2019. Багаторазовий переможець національних змагань, зокрема фіналу Кубку України зі снукери 2019. І так, шари. Шари у нас всі 143 грама. Одинаковый вес, называется Aramid Super Pro. И всеми этими шарами играют в чемпионаты мира, мастерс и национальные чемпионаты. Евтеев Илья Вячеславович, 1997 року народження. Головний тренер Академії снукеру Київської області. Тренер Академії снукеру України. Призер національних турнірів. Серед досягнень учнів Юліан Бойко виконав норматив майстра спорту України. Кульки для снукеру відрізняються також своїм кольором. На початку гри розміщується 15 червоних кульок, які викладені в піраміду, та 6 кольорових кульок на відповідних позначках. Біла куля – біток, використовується для ударів по кулькам. Правила гри дізнаємося трохи згодом, а поки що увага на стіл. Я, як чоловік, який приймав участь во многих міжнародних турнірах, можу заявити, що наші столи відповідають всім стандартам, и на них очень приятно играть. Наши столы сделаны все по европейским стандартам благодаря нашим лекалам, которые мы купили на чемпионате Европы. Сейчас Юлиан вам продемонстрирует, как сделаны наши столы. Еще одним важным элементом у нас с вами является сукно. Если сукно будет зачесано в другую сторону, то шар будет идти в противоположную. Поэтому очень важно его зачесывать к точке черного. Сукно используется высшего качества строчан. Для того, чтобы сукно дольше сохранялось, мы используем так называемый горячий утюг. Он помогает заглаживанию ворса, и от этого сукно становится долговечнее. Найважливішим обладнанням для кожного снукериста, звичайно, є кий. Любителі та професійні гравці обирають його за власним смаком. Кий – дуже важлива составляюча снукера. Кожен спортсмен індивідуально відноситься до вибору кию і кому-то дається дуже швидко знайти свій кий, кому-то потрібно потратити на це більше часу. Я, наприклад, свій кий купив в Англії у достатньо відомого майстера. Називається Тон Прорам. Мій кий відрізняється від всіх інших тим, що він цільний. Більшість любителів грають киями 3 четверті, і, можливо, тому їм не вдається вийти на більш професіональний рівень. А профессионалы уже предпочитают использовать цельные кии. Также он особен тем, что турняк кия сделан из змеиного дерева, а у наклейки диаметр 9,7. Также хочу обратить ваше внимание на то, что сам кий сделан из ясеня, и качество кия можно определить по его стрелам. Например, у моего кия очень ровные стрелы, что помогает прицеливанию и говорит о том, что кий сделан из очень выдержанного дерева. Перед тим, як розпочати гру, вивчаємо основні правила. Ісаєнко Сергій Валерійович, 1987 року народження. Виконав норматив майстра спорту України з більярдного спорту, розряд присвоєно. Учасник 8 професійних турнірів зі снукеру та понад 30 чемпіонатів світу та Європи. Багаторазовий переможець національних змагань та призер міжнародних і національних турнірів зі снукеру. В игре принимает участие двое игроков. Игра ведется белым шаром, он же биток или
кьюбол на английском. Игра проводится ударом белого шара по красному. И после забития красного вы обязательно должны сыграть цветной. У цветных есть свой номинал, это очки. Красный идет 1 очко, цветные, желтые 2 очка, зеленый 3 очка, коричневый 4 очка, синий 5, розовый 6, черный 7. Максимальный набор очков это 147, это если забить все красные через черный, а потом от самого меньшего, от желтого, собрать все цветные до черного. Комбинацию в игре нужно строить таким образом, чтобы сначала забить красный и дальше на выбор сыграть любой цветной шар. Эта очередность соблюдается до тех пор, пока красное есть на столе. После последнего красного и любого цветного вы обязательно должны играть цветные шары по возрастанию их номинала. Это желтый, зеленый, коричневый, синий, розовый и черный. Победителем является тот, кто за один фрейм наберет большее количество очков. Сейчас мы вам покажем начало игры, начальный удар. Юлиану нужно разбить белым шаром о красный и постараться увести биток как можно ближе к короткому борту. Юлиан с этой задачей абсолютно справился. Мы видим, Юлиан сделал удар, при котором в прямой видимости нет красных шаров. То есть линия, на которой стоит биток, очень хорошая, потому что она перекрывает видимость красных шаров, зеленый является помехой, и это является снукером. На примере начального удара, который выполнил игрок, мы видим, что красных шаров, по которым нужно играть второму игроку, не видно. И это является снукером. То есть мы видим, что с самого первого удара Юлиан создал трудности сопернику, поставив снукер. То есть когда нету в прямой видимости очередных шаров. Это является основной задачей снукера и высочайшим мастерством. Сейчас мы вам покажем, как происходит набор очков в снукере. Мы его называем брейк-билдингом или брейком. После забитого цветного шара Юлиану нужно теперь играть красный, а цветной, который он забил, выставляется на родную отметку. Итак, строится комбинация. Сейчас Юлиан забил красный, потом зеленый, сейчас опять красный. И в итоге он набрал 5 очков и запорол брейк. Так, навіть найдосвідченіші спортсмени іноді помиляються. Але саме постійна практика, робота з тренером та зустрічі з суперниками роблять гравців більш майстерними і професійними. Допомагають цьому і сучасні технології. У нас з'явилося унікальніше нововведення – це система VAR. Вы видите расположенную камеру по центру стола вверху. Эта камера считывает всю информацию на столе, то есть считывает все происходящее, как стоят шары, как они катаются, как они падают в лузу. То есть все, что происходит за столом, эта система схватывает моментально, автоматически. Также она ведет счет. Уникальность ее заключается еще в том, что она выдает статистику по забитым шарам, по набранному количеству очков. Также большой плюс заключается в том, что позиция после снукера или после ошибки выставляется с помощью этой системы. И выставляется она с точностью до миллиметров. И сейчас вот мы продемонстрируем вам, как это происходит. Восстанавливаем белый шар. Отметка белого кружочка на экране означает позицию битка. Вот Юлиан сейчас в точности восстановил биток, так как он был. Стрелочки возле шаров должны исчезнуть. Это будет означать, что шар стоит идеально в той позиции, в которой он был. Как мы видим, позиция восстановлена в точности так, как она была. Стрелочки все исчезли, экран вернулся на счет. И игрокам теперь не нужно прилагать никаких усилий для того, чтобы восстановить позицию, спорить, либо еще что-то. Система делает это автоматически и, как мы видим, довольно-таки точно. Дійсно, умови Академії снукеру в Києві просто вражають. Бо найбільша мрія президента Федерації снукеру в Україні Сергія Бойко – створити унікальне місце. Затишне, комфортне, з надихаючою атмосферою та колом найближчих друзів. Як ми можемо дізнатися, чи є наш клуб сучасним, чи він є гарним, чи є він затишним? А дуже просто. Для цього треба об'явити змагання і побачити, хто до тебе приїде. В нашому клубі відбувається дуже багато міжнародних змагань.
і зараз у нас проходить турнір, в якому приймає участь чемпіон Польщі. Він є чемпіоном Європи 6 червоних – Матеуш Барановський. Матеуш взяв участь у тренувальному турнірі «Челлендж 147», який відбувся у Києві у більярдному клубі «Лідер». Переможцем турніру став Юліан Бойко. Але всі гравці показали достойну гру та отримали найкращі враження від обміну досвідом. Matheus, so what are your impressions from our tournament? Everything was perfect. Conditions is very good, tables are great. This one star table is really good to practice, difficult table. I'm so happy I came here and I will beat not the just first time and will be more events like this, meetings, because now we're going to Malta also, you will go, I will go, and it's great practice before this tournament. I'm so happy. I think I am on second place, so I'm not the winner, but yeah, practice was great, and everything was perfect. Thank you. Thank you. Співорганізатором турніру став Том Лімор. Відомий професійний тренер з Ізраїлю також поділився своїми найкращими враженнями. First of all, I come from Israel. I have experience there for about 15 years. And definitely Kiev, Ukraine is way up there in the top, as in conditions, quality of talent, the staff of coaches and organizers. So it's always a great privilege to come here and develop snooker. Yeah, the sport that we love so much. Thank you for organizing the tournament. I think everyone enjoyed it. По закінченню турніру гравці не поспішали додому, а продовжували спілкування та обмін досвідом. Зараз ви станете свідками унікальної події. Ви побачите початківця і професійного гравця, і всі вони будуть виконувати один той же удар. І ви побачите, як це їм вдалося зробити таке унікальне дійство, яке виконується вперше в історії в Україні в нашому клубі. Ми запрошуємо вас для себе відкрити снукер, ми запрошуємо вас займатися спортом, ми запрошуємо вас приводити своїх дітей, щоб вони для себе відкривали новий світ. Для нас є дуже важливим популяризація, розвиток снукеру у нас в Україні. Ми хочемо, щоб наші діти мали все найкраще, що є в світі.